Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. РФ атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. 6 дронів знищили сили ППО. Один з них влучив по об'єкту інфраструктури. Колишня дружина чоловіка, який загинув під час інциденту з патрульним, розповіла деталі того дня. Жінка каже, він неодноразово сідав п'яним за кермо. У Дніпрі розпочали новий навчальний рік. Зі 154 шкіл заняття проводять у 106 закладах. 54% батьків обрали змішаний формат навчання для своїх дітей. Вранці 4 вересня російська армія атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. 6 ворожих дронів знищили сили ППО, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Один з БПЛА влучив по об'єкту інфраструктури в області. На місці удару виникла пожежа. Також пошкоджень зазнало фермерське господарство у Синельниківському районі. По місту Нікополь агресор скинув боєприпаси з дрона. Наразі всі наслідки атаки уточнюються. Попередньо всюди минулося без загиблих та постраждалих. Сідав за кермо п'яним та не один раз потрапляв у ДТП, розповідає Наталія Сілогава. Вона – колишня дружина чоловіка, чию автівку 29 серпня зупинили патрульні у Дніпрі. Окрім джумбері, в машині була інша жінка та двоє дітей колишнього подружжя. Я була у справах, їздила по роботі. Діти мені зателефонували і говорять: «Мам, папа нас хоче повезти на море на 3 дні, щоб відмітити там його день рождення». Ну, я зразу кажу: «Як? Ну, я вас не зібрала, там речі вам треба зібрати, все». «Мам, ну от папа сказав, що срочно, ну, спонтанність така була, і коли ми з ним разом жили, а поїхали, та поїхали». Все, тобто це для мене було не в дивину. Наталія Сілогава розповідає, чоловік неодноразово потрапляв у ДТП і сідав за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Однак, чи був на підпитку, коли забирав дітей, жінка дізналась пізніше. Я їм сказала, чому ви не сказали, що тато п'яний? Вони сказали: «Мам, ми йому так довіряли і ми не боялися з ним». Ну, розумієте? Наталя також каже, її колишній чоловік не вперше сів за кермо п'яний. Декілька разів так він сідав за кермо в такому стані. Зараз, за словами Наталії, на жінку та її дітей здійснюють тиск у соцмережах. Окрім цього, невідомі вимагають повернути борг колишнього чоловіка. Дуже мене обурюють тіктоки, які говорять, що була дружина. Мене там не було. Я хоч і колишня дружина, але мене там не було. Коли говорять, що мати дітей знаходиться з дітьми. Мене в автомобілі не було. Діти їхали з моїм колишнім чоловіком і його коханкою. Це для мене дуже важливо, тому що мої діти дивляться ці всі соцмережі, і їм це теж дуже неприємно. І коли моїм дітям бажають смерті, я не розумію, за що. Наразі діти жінки, 14-річний Давид та 12-річний Джумбері, потребують психологічної допомоги, каже Наталія. За її словами, невдовзі хлопці почнуть займатися зі спеціалістами. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. У колабораційній діяльності підозрюють 2 мешканців Дніпропетровщини, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, вони поширювали дописи з проросійських каналів під час повномасштабного вторгнення. Житель Жовтих Вод розміщував коментарі з підтримкою дій РФ у забороненій соцмережі, а мешканка Дніпра поширювала матеріали, в яких принижувала українців. Під час обшуків у підозрюваних вилучили комп'ютерну техніку. Їм загрожує позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Давайте спробуємо побудувати, наприклад, функцію Y дорівнює 2 в степені X. У Дніпрі 4 вересня розпочали новий навчальний рік. Зі 154 шкіл міста, кажуть департаменті гумполітики, лише у 106 почався навчальний процес. Восьмикласник Ярослав та десятикласниця Ульяна, учні одного з міських ліцеїв, розповідають, хвилювались перед початком занять. Але зараз у колі однокласників та вчителів почуваються добре.
екзамену. Я більше хвилювала, що можуть бути знову ці тривоги, щось статися, що ми знову можемо вийти на дистанційку. Щасливий просто, що не сидіти вдома за комп'ютером, а вживу бачити дітей. Ілона Сідро, мати двох учениць, відмовилась відпускати своїх дітей до школи. Жінка каже, хоча їх і об'єднують з іншим навчальним закладом, у якому облаштоване укриття, більшість батьків цієї школи, розповідає Ілона, все одно обрали дистанційне навчання. Безпека головніша. Дітей до життя не повернеш, будівлі можна відбудувати. Я не знаю, як їх можуть згуртувати, опустити всіх, зокрема, перші-четверті класи, коли дітки злякані. Це для мене це нереально. Злата Сідро, донька Ілони, розповідає, сумує за школою, але до вибору батьків поставилась з розумінням. Там однокласники, можна поспілкуватися, тебе не вибиває з уроків. Зараз війна, дуже страшно, якщо прилетить. В Олени Михайличенко четверо дітей, які ходять до школи. Жінка мешкає у будинку на Перемозі, де російська ракета зруйнувала два під'їзди. Вона обрала змішану форму навчання. За її словами, це найкращий варіант з усіх можливих, оскільки діти будуть під постійним наглядом вчителів. Війна закінчиться, перемогою, я сподіваюся, і країну треба буде відбудовувати. І потрібні будуть фахівці, інженери, лікарі, вчителі. І якщо діти будуть вчитись дистанційно, то якість освіти буде гірша. І неможливо навчити, наприклад, лікувати зуби через Zoom, онлайн. Син Олени Микола цьогоріч пішов до 5 класу. Розповідає, втомився від дистанційного навчання. Зараз хлопчик радіє, що знову може бачитись з однокласниками та вчителями. Думаю, будуть сирени, іноді будемо ходити в укриття. Ні, мені не страшно, ні сирен, нічого, я вже привик. Світлана Клявченко, представниця міського департаменту гуманітарної політики, розповідає, у місті 54% батьків обрали змішаний формат навчання, 37% – дистанційний, а інші 8% – індивідуальні програми. У школах, каже Світлана, облаштували укриття. Там є... Звісно, що засоби протипожежної безпеки, вогнегасники, автоматична система сигналізації протипожежна. Там є шансовий інструмент, там є питна вода, там є медичні аптечки, є освітлення. В наших укриттях є інтернет підведений, є мережа Wi-Fi. У подальшому керівництво шкіл у разі блекаутів готове коригувати освітній процес, кажуть у департаменті гуманітарної політики. Батьки за потреби можуть змінювати форму навчання їхньої дитини, а поки учні будуть позмінно ходити до навчальних закладів. Алла Бережна, Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Юрій Тиний, Олексій Коренів. Суспільне новини, Дніпро. Добрий день, малята. Добрий день. А ну голосніше. Добрий день, молодці. У центрі «Я, Маріуполь» з 1 вересня запрацював нульовий клас для дошкільнят. Елеонора Смолянінова привела вже на друге заняття 5-річну доньку. Понад рік тому жінка разом зі своєю родиною евакуювали з Маріуполя до Кривого Рогу. Елеонора каже, вирішили віддати сюди дитину, аби підготувати до школи. Багато садочків зачинені, то вирішили привезти сюди в нульовий клас, щоб дитина могла змогу з дітками поспілкуватися, базові якісь знання, вчать літери, вчаться правильно тримати пензлик, ручку, розвиваються. Заняття тривають 20-30 хвилин, каже вихователька Тетяна Пихтін. Під час навчання використовують різноманітні ігри та ілюстрації. Навчаємо ми, знайомимо з цифрами, готуємо руку до письма, будемо писати, літери пробувати. Перше – це дисципліна. Діти вже будуть знати, що на уроках вони сидять, не розмовляють, рівненько. У них вже будуть закладені ази навчання, вони вже, для них це не буде щось новим, вони вже будуть підготовлені, прийдуть в школу вже з якимось опередженням. Певним багажом знань. На перервах між уроками діти відпочивають в ігровій кімнаті. Також раз на тиждень для дошкільнят проводять заняття з англійської мови, каже викладачка Альона Турлова. Це саме золотий час для того, щоб почати. Ми поки що не вчимо писати, ми вчимо розуміти, вчимо образному мисленню. І тому в ігровій формі, скажімо так, проходять заняття.
Наразі заняття нульового класу відвідує до 10 дошкільнят. За словами Володимира Курського, керівника центру «Я Маріуполь», група розрахована на 12 дітей віком від 5 до 6 років. Ми хочемо їх підготувати, адаптувати, так би мовити, до шкільної програми. Заняття проходять 3 рази на тиждень, офлайн-режимі по 3 годинки. Усі канцелярські приладдя, які необхідні для навчання, надають у центрі, каже Володимир Курський. Записати свою дитину на навчання у нульовий клас можуть лише переселенці з Маріуполя, які зареєстровані в центрі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг. 24 лютого я зв'язувалася з сином, і він думав, що це все-таки щось локальне. У них не було там можливості відстежувати новини, тому що вже тривали бої, але їм здавалося, що це все-таки загострення конфлікту на Донбасі. Але в них справді почалося пекло. Буквально з 4:31 там вже було дуже сильно важко. Синові було 22, коли почалася збройна агресія проти України. Він зустрів її, уже перебуваючи у Маріуполі. Вони 8 лютого виїхали на звичайну планову ротацію. Їхній підрозділ забезпечував безпеку аеропорту на той момент у Маріуполі, на той момент, коли почалося це все. І за ці 15 місяців ми відстежили майже покроково, де вони були, що робили, що з ними відбувалося. Ми фактично зробили це за державні установи. Я, наприклад, дізналася, що моєму синові довелося з місця, де він до Азовсталі перемістився, от перед тим, як перемістився до Азовсталі, було два шляхи. Або пішки берегом затоки, або вплав через затоку, квітень місяць. Тоді, коли вони виходили, було дуже холодно. Вони виходили, якщо пам'ятати, пригадати от відео їхніх виходів, пам'ятаєте, да, вони тепло одягнені усі в шапках, в бушлатах. От. В квітні було іще холодніше. І вони ж не мали змоги роздягнутися, роздутися, да, для того, щоб увійти в цю крижану воду і плисти. То мені потім, от я дізналася, що в нього були певні проблеми з нирками. Кожного разу, як він мені телефонував чи писав, він мене питав: «Мам, що, допомога йде?» Я йому казала: «Синку, ви тримайтеся, ми робимо все можливе. Збираються хлопці, вони є льотчики, які готові намагатися прориватися до вас, там щось доправляти. Ви тільки тримайтеся, ви тільки тримайтеся». 18 квітня він мені сказав: «Ми усвідомлюємо, що допомоги не буде, що облога повна, тотальна, і якщо її спроривати звідти, будуть страшні жертви». Потім ще були з інших номерів, були повідомлення, коротенькі. Живий. А потім тиша. І вже 18-го числа мені зателефонувала дружина його побратима. Сказала: «Я тобі скинула номер телефону, наших виводять з Азовсталі». Потім був теракт в Оленівці. Це настільки було страшно, це таке, знаєте, життя у тотальній невідомості. Вижили, не вижили. Хто там був, хто серед тих рештків обвуглених на отих ліжках, чи є там твоя дитина, чи немає. У мене син Віталік, але в нього зовсім інший позивний. Хлопці його навіть на ім'я не всі знали. Але от коли кажеш: «Ой!» А ми в Оленівці ж святкували його день народження. Кажу: «Як?» Ми йому подарували 2 шматочки хліба і цигарку. І він цей торт із свічкою розділив на 10. Він народився 5 червня. І вже другий день народження, так, він зустрів у полоні. Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.